Сердечно вас вітаю, мої любі. Сьогодні у нас продаж квартири. Це ЖК «Республіка», знаходиться в Голосіївському районі. Комфорт-клас, закрита територія, охорона, дуже розвинена інфраструктура. Поруч ТРЦ «Республіка», метро 7 хвилин пішки, величезна територія, крута архітектура, зони барбекю, футбольне, баскетбольне, волейбольне і два тенісних корта. Коротше, все є для вашого життя. Можете навіть в гольф пограти. Давайте по квартирі. Квартира у нас на 7-му поверсі, 83 квадратні метри. Зараз ми проходимо у кухню-вітальню. Квартира в ідеальному стані. Затишна, світла, ну, як бачите. В квартирі власник прожив реально місяць. Тому вона, в принципі, можна сказати, що нова. Це в нас перша кімната, вона дитяча. Так, далі. Це ми проходимо вже у спальню. Тут вони собі зробили окремий такий санузел. Так, і сама спальня. Двоспальне ліжко, телевізор, кондиціонер, мікам столик, там є шафа. Так воно все це діло виглядає. Квартира у нас двостороння, одно вікно у нас у двір, яке у спальні. Це ми зафіксували. Так, другий санузел, тут у нас душ, сушилка, пральна машина, це зрозуміло. І друга дитяча кімната, це вже, як бачите, для хлопчиків телевізор, два ліжка, зрозуміло. І вийти на ТРЦ. Отож, така квартира пропонується за 240 тисяч доларів, звертайте.